Тернополянин Олег Кабашко протягом 4 місяців офіційно працював електриком за кордоном. Фірма-працедавець сплачувала за нього податки польській державі. Чоловік каже, поки що декларацію про отримані доходи не заповнював. Вважає, податки потрібно сплачувати тій країні, в якій працюєш. Я думаю, що людина, яка працює за кордоном, повинна сплачувати податки за кордоном, тому що, сплачувати податки в Україні, це мені нагадує якийсь кріпосний лад. Це примушує людей просто залишатися за кордоном, витрачати ті гроші там, і це просто погіршить економічну ситуацію, вони не будуть провозити гроші сюди. Вже тим, що люди гроші провозять, навіть неоподатковані, сюди витрачають їх тут, з тих грошей сплачується ПДВ, наприклад, і це вже є добре для економічної ситуації. Згідно із законодавством України, задекларувати іноземні доходи мають як офіційно працевлаштовані громадяни України, так і люди, які працюють за кордоном без документів. Адвокат Олександр Рукавець каже, для обох категорій обов'язковою є сплата військового збору. Особи, які працюють за межами України, вони зобов'язані, перше, до 1 травня подати відповідну декларацію. До цієї декларації не повинні подати документ, який підтверджує факт сплати податків в іншій державі. Після цього, заповнивши декларацію, зобов'язані будуть сплатити 1,5% військового збору. У фіскальній службі пояснюють, у випадку, коли людина вже сплатила податок за тими ставками, які діють в іншій державі, то вона має взяти у податкових органах іноземної держави довідку про сплачені суми. І їх буде враховано під час перерахунку в Україні. Завірити довідку в консульстві України. І при цьому при подачі декларації додати таку довідку, що податок заплачений там. При цьому, якщо сума податку буде більша або така сама, як в Україні, то доплачувати не потрібно нічого. Якщо сума податку заплачена в іноземній державі буде менша, то доплаті підлягає лише різниця. Якщо людина, яка працювала і не задекларувала такий дохід, орган Державної фіскальної служби залишає за собою право відповідно до норм податкового кодексу самостійно нарахувати податок, і відповідно на таку суму буде нараховано штрафна санкція в розмірі 25%. Також у фіскальній службі зазначають, що на сьогодні Україна має договори про уникнення подвійного оподаткування із 75 державами. Таким чином, при виїзді за кордон громадяни України можуть взяти довідку про сплату податків у своїй державі і не сплачувати їх в іноземній. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Андрій Прокопів. Новини.